Hello, hello. How old are you? 21. You look like star. Thank you. Ні, у мене це мій справжній колір очей. У мене немає лінз. Давайте, скільки там залишилось. Юмор такий. Thank you for all. Thank you so much. Hello, hello, how are you? I think I saw you and you. Oh no, I'm not a model. Дякую. Красива принцеса, дякую. Hello. I'm from Ukraine. Thank you. Привіт. Привіт, я з Київської області. Ура. 195 залишилось і все. Thank you for Rose. Це та дівчинка, якій 21, виглядає на 16, так. Thank you for Rose, thank you. Русалочка, привіт, привіт. Ще полюбуй, з тобою теж почну розмовляти на українській мові. Українська дуже гарна мова. Чому б не почати саме зараз? My love, thank you for Rose. Люди, хватить проситися до мене в трансляції. Bright eyes, thank you. Привіт з Естонії, привіт. Nice to meet you. Likewise. Come to Greece, honey. Да, мені теж подобається. Дуже добре, що тобі подобається. All Ukrainian women beautiful like you, I think, yes. Привіт з Волині, привіт. Почому? Що почому? Hello from Chile, hello. Понятно. Ти звідки? Я з Київської області. No, I don't speak Spanish. Bye, dear. I need... Bye-bye. Салам, салам. Ізраїль. Hi from Техас. Hello from Germany. Hello, everyone. Hello. You're very beautiful. Thank you. Thank you, Фарос. Ола, ола. Estás muy hermosa. Які мови знаєш? Англійську знаю, українську, російську знаю, але не спілкуюсь російською. І сьогодні йду на перший урок французької. Where you from? From Ukraine. You are so pretty. Thank you. Салам, салам. Привіт, привіт. А в нас на днях технофіл в гості приїжджали з самолітом F1. Ні мір, ніко, звідки ти? Мі аморе реселомире хорки. Вісто. Фух, у мене криша йде, я вже нічого не розумію, що ви кажете. Sparkle. Англійською можеш розмовляти легко. Ну, в мене є проблеми з розмовною англійською, тому що я не мала практики. Завжди боюсь щось сказати не то. Але стараюсь. Favorite color. Purple. You're beautiful and sweetie. Thank you. Hello, hello. I love you. Дуже дякую. Дуже приємно. Приємно бачити. My name is Diego. Send me a kiss. Send me a present. Good? Так я не кажу can't, я кажу can't. Я в Швейцарії, amazing eyes, thank you. Ну, у мене нема друзів в Росії, слава Богу.
Hi, hi. Thank you for rose, thank you. Salam, salam. So beautiful, дякую. Hey, love, hey, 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 how are you? А мене поцілуй, теж хочу поцілуй, да? Зараз всіх тут розцілую. Very beautiful, thank you. Hi, my love, hi, how are you? Thank you. Leo Nelalberto, thank you for your present. Яка гарна дівчина, дякую. I love you, thank you, thank you. Ладно, я пошел, берегите себя, дякую. Marry me, please. Hello from California, hello, привет, привет. I love you, дякую, ви зараз ви from Kosovo, hello. Ого, вже 2.5 години, я веду ефір, нічого себе. Ще минут 15, wow, thank you. Довго сидиш в тому тіктоці, в мене не закриваються очі, з чого це ви взяли? Слава Україні, героям слава! У мене не закриваються очі взагалі-то. Якісь маньяки мені запишуть, дитинко, ти вийдеш за мене? Ні, не вийду, по-перше. Дітей... Я вже замужем. Привіт, Черкас, гарного вечора. Привіт. В Україні працює TikTok? Так, працює. Вроді ж закрили. Що закрили? Скільки тобі років? 21. Speak other language? English. TikTok. Нічого в Україні не... Thank you, Gonflobless, Gonflobless, thank you for present. Beautiful, дякую. Хто вам сказав, що в Україні закрили TikTok? Very cool, thank you so much. Thank you. Where do you live? In Switzerland now? Come you say no, thank you so much. Thank you for rose. Дуже дякую за трояндочки, дякую за подарунки. Салам, салам. I wish well, хороший день. Дякую вам, хорошого дня. Where are you? In Switzerland. I'm from Ukraine. Привіт, привіт. Hello from Greece. Hello from Ukraine. Ще 110 підписників. Шістка, шістка. Я вже жду ці шістка. Треба так почастіше заходити в ефірі. Скоро буде 10. Хтось може мені сказати, скільки мене лайків на останньому відео, яке сьогодні запостила? Чи і скільки там переглядів, якщо не важко? Thank you for rose. Дуже дякую за трояндочки. І thank you for your likes, thank you for your following. Зараз я у Франції. Як там тобі у Франції? Давайте, давайте ще трошечки. Мені треба за ці 15 хвилин добити... Ладно, не за 15. Ну, мені треба добити по-любому. Куколка, дякую.